пресса не пускают. Наші кілька спроб потрапити у двір міської ради завершилися поразкою. Це ви ж мене пустили минулого разу? Ну, а тепер сказали через перший пост. Хто сказав? Депутату Загіду Краснову хвіртку відчинили без проблем. А чому не через центральний вхід? Це питання к меру, мабуть. І ворота. Це Загіда машина. Не пускали не тільки нас, на півдорозі розвернули представника громадського формування, і він тим часом мав перепустку від міської ради. Хотіли б пропонувати свої услуги. Людські, допомога в оказанні в коронавірусі. Тобто будь-яку допомогу, яку ми можемо посильно показати. Судя по страничці нашого мера, будь ласка, обращайтесь, приходіть, будь-яка допомога нам потрібна. Ну, як бачите, потрапити в Філатову невозможно, навіть в горсовет. Адвокатку Світлану Бедлецьку теж не пускають. Джекпот. Журналістів нет, активістів нет, інтересантів нет. Як це можна пропустити? Тобто сеть, через яку має пройти сьогодні невероятне кількість вопросів, які потім будуть удивляти весь город. Передача імущества, создание нових КП, передача з балансу на баланс, і це ще припорошено смішно з соціальними проблемами. Ще окремий блок вопросов різни, який покрит мраком. А проблема ще й в тому. Мене удивляє те, що не пускають журналістів, тобто вибран яким-то непонятним жребієм один-єдинственний канал. Нас це теж дивує. Карантин так карантин, говорять, чи то пак віджартовуються у прес-службі міської ради і наголошують, що збиратися може не більше 60 людей. В дворике знаходилось около сотні людей, депутати, охранники, там ще якісь люди, яких я навіть не знаю. Згідно із постановою Кабінету міністрів України від 16 березня 2020 року заборона не поширюється на заходи, необхідні для забезпечення роботи органів державної влади та місцевого самоврядування. Зрештою, на засіданні у дворику були таки і журналісти, аж одна знімальна група – телеканалу «Дніпро ТВ». Він муніципальний, відтак лояльний до міської ради. Далі всі розійшлися, головне, щоб гаджет був під рукою. Але техніка спрацювала не у всіх. Я підключався порядка 25 хвилин, мені допомог співробітник департаменту забезпечення діяльності міської ради, від якого я узнав, що вона навіть не знає моєї електронної пошти. Отже, сесія 25 березня пройшла без журналістів, без міського голови і вперше не в сесійній залі. Коштувала така нова система, за словами секретаря міської ради Олександра Санжари, 5 тисяч гривень. Додає, ще й зекономити вдалося такий формат. Сесія існуватиме лише на час карантину. Всі програми, які нам називали, вони коштували порядка 5 мільйонів гривень для того, щоб голосувати в залі. Казали, вам потрібно купити планшети. Від початку карантину на будь-які прес-конференції представників міської ради або на події під егідою міських управлінь і департаментів присутні лише комунальні ЗМІ. Нас просять зрозуміти правильно і альтернативи не пропонують. Журналісти отримують готові релізи і не можуть поставити питання або уточнити інформацію в режимі реального часу. Отже, 9 канал приймає необхідність карантинних заходів, але в свою чергу просить розширити коло допущеної до інформації преси будь-якими іншими незаангажованими ЗМІ. Оля Василець, Руслан Герасименко і вся служба інформації 9 каналу.